отдыхающий, не разминированный, куда побежал. Красными. Зараз будем. Плохо. На расиста я уже смотреть не могла. Флаги тут поразвішували. Все на світі, воно не надо. Те, що по моїй вулиці танки горючі возять, уже у мене вже алергія на них була. Але поліція України повернулась в своє рідне місто. Ми будемо його відновлювати і будемо допомагати людям повертатися до мирного життя. Нема не вікон. Вікна повибивані. Хто я? А хто там добив? Чи наші, чи русські? Воно ж не вловить за руку, аби за руку вловив і подумав, що. Ну а тепер зима ж іде. Від російського псевдореферендуму звільнено вже десятки населених пунктів лише за цей тиждень. Це на Херсонщині, Харківщині, Луганщині і Донеччині разом. По чуть-чуть вы выходите. Локти поджали, локти. Локти поджал голову. Не закидывайте, смотри. Голову не накладывай.